Розпочали екскурсію біля школи номер 4. А тут раніше була вулиця така, як в селі. Сільську вулицю бачили? А ото зараз така гарна вулиця. Раніше хатинки були під стихою, а особливо там внизу. Там було заплаво, річки, рудки, гниле місце. І відразу біля того гнилого місця кілька хаток. А ще фігурка Яна Непомуцена. Цей святий позначав вхід до давнього цвинтаря. Ну а там, де тепер наша адміністрація, був один з міських холерних цвинтарів. А пізніше з нього зробили просто футбольне поле. Це інсценізація подій 16 століття, 1540 рік. На коні їде гетьман Ян Тарновський, засновник Тернополя, роль якого грає керівник Тернопільського інформаційно-туристичного центру Тарас Ковальчук. У день початку Тернополя я маю мрію і обов'язково її зроблю. На пагорбах постане місто сильне. Уточені мурів та ставів. Ми город разом це збудуємо. Торгівлю, ремесло розвинемо. Далі учасники екскурсії перейшли на театральний майдан. Екскурсовод Оксана Линчук розповіла, що на місці цього будинку у 19 столітті була станція диліжансів. Там знаходилися возівня та конюшня. Це члени громадської організації «Сокіл» і клубу історичної реконструкції «Патріот» відтворюють події Першої світової війни. Приказа генерал-губернатора Галиції собирається більше 3 чоловік. Запрещено! Ми грали саме росіян з Першої світової війни, які заходили на територію нашого міста Тернопіль, коли були австрійці ще на території Тернопільщини, і вони їх по рахунку виганяли звідси. Ну, звісно, потім росіяни, як такі, згідно української галицької армії, вони програли. Наступна локація, на якій зупинилися члени екскурсії – вулиця Сагайдачного. Ця будівля була будинком народної торгівлі. Там часто можна було побачити куртизанок, каже Оксана Линчук. Ми куртизанки, запрошуємо всіх гостей до Тернополя. Ми не місцеві, ми приїхали, от тільки-тільки припаркувалися. Ми приїхали подивитися на місто, себе показати і подивитися, які ж тут хлопці. За словами Оксани Линчук, на екскурсію зареєструвалися понад 300 осіб. За цвинтар не запам'яталося, чомусь я не здивований, частину не знав. Частину я вже чув до того на екскурсіях. Почула дуже багато всього нового, дуже багато інформації. Ну, може, половину запам'ятаю, то буде добре. Часом приїжджають гості, хочеться щось розказати про місто Тернопіль. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Чи скупки?